На території Олександрівського району живуть і працюють 24 тисячі мешканців. Хтось господарює на своїй землі, хтось на чисельних ставках рибного господарства «Маячка». Керівники району не без гордості розповідають, в цьому році вивезли всі гербіциди та отрутохімікати. А серед основних проблем лишаються централізовані газо- та водопостачання. В основному про це говорили керівники району та лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров під час зустрічі з сільськими громадами Олександрівщини. Наразі тут газифіковані лише 5 з 16 сільрад. Наприклад, в селі Золоті Пруди проєктна документація на газ вже давно готова, але за браку коштів проєкт застарів. Тепер, завдяки ініціативі районної адміністрації та наполегливості нашого регіону, справа зрушила. Ставиться вопрос і зі сторони влади, щоб все-таки це село газифіцировать. Ми в ближайшее время зробимо перерасчет существующей документації і будемо рішати цей вопрос, тому що він дійсно болючий. Ще одна проблема Золотих Прудів – опалення 8-ї школи. Наразі будівлю обслуговує котельня сільради. Та, за словами директора Тамари Машкової, її потужності для обігріву 55 учнів не вистачає. Вже назріло питання будівництва шкільної котельні. Нам пообіцяли допомогти в побудові котельні. Влада, яка думає про дітей, а це означає про майбутнє, приречена на успіх. Водопостачання – не менш нагальна проблема. Воду беруть зі свердловин, та за аномальної спеки вода почала зникати. Особливо це відчули персонал та пацієнти районного терцентру. Є скважина, яка 6 метрів глибиною. Ну і літо було настільки жарко, і самі розумієте, що вода ушла. Така сама ситуація і в селі Очеретине, зокрема в школі. Сільський голова розповідає, в 2007 році господарство перестало качати воду, і людей, як то кажуть, кинули на призволяще. У нас скважина знаходиться за 3,5 кілометри від села, і, звісно, це велика проблема. Розуміючи, що селяни врешті потребують цивілізованих умов життя, громадська ініціатива «Наш регіон» сприятиме вирішенню цих питань. Під час зустрічі з мешканцями Олександрівщини не обійшлося без позитиву. Пацієнти районного терцентру отримали від «Нашого регіону» такі необхідні комплекти постільної білизни. Не менш корисні речі тепер має і родина печених з Очеретиного. Тут виховують 10 дітей. Тепер збирати аж 6 школярів до 1 вересня стане набагато легше. На кожного дитину уходить до 1000 гривень, якщо зібрати повністю з нуля. Так, дуже велике спасибо, звісно. Карандаші у нас стоять до 25 гривень. Це дуже чудово. Кожному дитину тетрадки, пластилін. В підсумку лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров зустрівся з громадою села Новостепанівка, де відповів на широке коло питань.